Жесть, я відповідно заяву на вашу адресу судді Лукашинського районного суду Корнелюку від Сівчука Андрія Івановича про те, що він не може пробути дане судове засідання, оскільки на 15:30 25.10.2016 року ще раніше було призначено розгляд кримінального провадження відносно неповнолітнього Поліщука за статтею 185.4.3. На підставі наведення просить відкласти розгляд справи про адміністративне правопорушення на іншу дату. Підтвердивши документи, будуть подані наступне судове засідання. І ваша честь, відповідно до вимог статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення, в даному випадку справа не може бути розглянута, так як є від особи, яка притягується, відповідна заява про розгляд, про відкладення розгляду справи. Просто відкласти на інші дні? Так. Ну, добре, але тут мене таке попередження, щоб надалі не було жодних зловживань. Там навіть якщо буде хвороба чи ще якась причина. По-моєму, що це Сократ сказав. Не. Платон мені друг, але істина дорожня. Ну, він мені не друг, а колега, ну що ми зробимо? Давайте зараз узгодимо, якщо така ситуація. У мене ця неділя зайнята і наступна, там хіба що четверте, 4 листопада, останній термін. Ваша честь, я можу сказати тільки за себе, а не за свого довірителя. Можливо, хай секретар судового засідання не зв'яжеться і узгодить дату, щоб не було нападу. Може, ви з ним зв'яжетеся? Добре, зараз спробуй. Щось не відповідає, можливо, засідання, я не знаю. Не відповідає? Ні. Ну, добре. Давайте так, п'ятниця. Четверте. Як зручно. Мене поки справ немає на п'ятницю. Мені підходить. Підходить? На яку годину? Ну, давайте на 11 годину. До обіду. На 11 годину. Все, це вже остаточне рішення буде прийнято.